кардіолог і невропатолог. До цих лікарів прийшла пані Ірина. Вона – мати загиблого захисника. Лікування для неї безоплатне. Все завдяки акції «Сім'я героя», яка проходить в одній з лікарень Дніпра. Дуже важливо, тому що без цього ніяк. Щоб так піти в лікарню, ви ж розумієте, що очередя вічна, не попадеш. А тут вийшло, що ми зможемо спокійно пройти всі комісії, всі аналізи і узнати, що у нас зі здоров'ям. Безоплатно проходить обстеження і пані Наталія. Вона – мати військовослужбовця, який вже 13 місяців вважається зниклим безвісті. Про акцію жінка дізналася від знайомої. Вирішила звернутися за допомогою, бо відчуває біль в спині та ногах. Там гриж багато в спині, а ноги в мене та забідрений коксартроз, вже третя ступінь, а коліно – гонартроз, теж також третя ступінь. Дуже рекомендовано, протезуватися потрібно. Акція «Сім'я героя» стартувала 11 січня. За майже три тижні лікарі обстежили понад 200 рідних військових. Провели 16 операцій. Все безоплатно, повідомляють у медзакладі. Всі наші сім'ї військових, які до нас заходять, вони йдуть без черги, вони достежуються на самій новітній апаратурі. І ми робимо все можливе, щоб вони одержали достойну медичну допомогу. Пройти обстеження можна у 40 вузькопрофільних лікарів, зокрема хірургів, офтальмологів, терапевтів. Записатися на прийом і дізнатися всю важливу інформацію можна за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».